За минулу добу у Сумах виявили 740 нових випадків коронавірусу. Померла одна людина. Загалом ковідом хворіють більше 9 тисяч жителів обласного центру. Із них понад 200 осіб перебувають на стаціонарному лікуванні. За підсумками минулого тижня, кількість нових випадків хвороби у сумчан зросла на 13%, кількість активних хворих збільшилась на 38%. Кількість активно хворіючих дітей в порівнянні з позаминулим тижнем збільшилась на 31%. Новий штам омікрон поширюється швидко. Високий ризик повторного зараження. Тому лікарі нагадують, вакцинація – найдієвіший спосіб уберегтися від коронавірусної хвороби. На сьогодні щеплено майже 80% дорослого населення Сум. Центри та пункти вакцинації на території міста працюють і в робочі, і в вихідні дні. На вихідних центри масової вакцинації працювали в ТРЦ «Київ» та ТРЦ «Мануфактура», а також в трьох амбулаторіях центрів первинної медико-санітарної допомоги. Протягом минулого тижня проведено майже на рівні попереднього тижня проведена кількість щеплень – це 4181 щеплення. У дитячих садках міста на коронавірус хворіють 36 дітей та 130 працівників. 35 навчальних груп перебувають на самоізоляції. Подібна ситуація спостерігається і в школах. На самоізоляції 101 клас був і всього близько 3 тисяч учнів. Школи 1, 2, 3, 6, 12, 14 Великочернеченська вже були на дистанційному навчанні і на минулому тижні перші-четверті класи. Тому з сьогоднішнього дня, тобто з 31 січня, відправлено учнів на дистанційне навчання як початкової ланки, так і 5-11. Виконавчий комітет міської ради оголосив конкурс на визначення перевізника для 34 маршрутів Сумської територіальної громади. Новий транспорт повинен вміщати від 23 до 40 людей і бути обладнаним системою кондиціювання. Розпочалася вже процедура проведення конкурсу. До 10 числа у нас збір документів від претендентів. І подальшому на 3 березня заплановано проведення самого конкурсу. Нині у громадському транспорті проводять перевірки на дотримання карантинних вимог. Потрібно слідкувати за водіями, тому що багато скарг, люди звертаються, говорять про те, що водії не дотримуються маскового режиму, не дотримуються санітарних норм, а я розумію, що це одне з тих місць, де масове скупчення людей, де розповсюдження хвороби є найбільшим. Минулого тижня Сумський центр з надання адміністративних послуг відповів на 11 тисяч звернень і встановив рекорд із кількості оформлених паспортів. Але найближчим часом роботу закладу обмежать через хворобу великої кількості працівників. Ми не в змозі вже працювати у такому режимі, як ми працювали до цього часу, тому ми обмежимо, скоріш за все, прийом наших відвідувачів, тих, які мають можливість отримати адміністративні послуги або ж через портал «Дію». Це стосується фізичних осіб-підприємців. Крім того, ми плануємо обмежити в відділі дозвільних документів свою роботу. Послуги, які не можна отримати онлайн чи поштою, ЦНАП продовжить надавати у звичайному режимі. За матеріалами Сумської міської ради, Олексій Туча, АТВ.